Вітаю вас, шановні українці та гості мого каналу. Вітаю на своєму касетному раю. Ви ж бачите, хіба це не рай? І з цього раю я дістану з закутків ось таку касетку. І я вам сьогодні продемонструю касета Twinkle. Звучить як якийсь Twinkle, з заклинання з Хогвартса. Друзі, ну давайте і не будемо ми затягувати. Ми перейдемо на наш килимочок, на якому ми зазвичай робимо огляди. І ми роздивимось, що ж це за Twinkle. І ми на нашому килимочку. Сьогодні дуже сонячний день, і по прогнозах сьогодні буде спека. І я думаю, що якраз мені сонечко на стіл буде підсвічувати, але, як з'ясувалося, зовсім вже настільки відбиває, що це навіть стало незручно. Був змушений опустити ролети і записувати відео ось так при кімнатному світлі, бо сонце вже ж дуже засліплює і буде багато відблисків, і вам буде це теж незручно дивитися, друзі. А сьогодні у нас, як бачите, Twinkle. Twinkle-шбінкл. В мене їх якраз 3 варіанти. Якщо я не помиляюся, саме з цього року якраз 3 варіанти, хоча, можливо, мені не траплялися, ну, я не бачив в мережах ще якісь варіанти, бо деколи бувають і 3 касетки серія, буває 4, буває 5, а то і 6 бувають такі серійні касети. Саме цих, скажімо так, цього випуску модельного 85-го року маю 3, і в мережах десь приблизно так і є. 3 касети. Одна з цих касет ще чистенька, не писана, а на 2 є запис. Ну і якраз от я подумав, чому би не зробити огляд саме на ці Twinkle. І є можливість одну відкалібрувати. А вона у нас ось та рожевенька касетка, друзі. Ну, давайте якраз от з неї і розпочнемо роздивлятися цю рожеву касетку. Ми ближче під'їдемо ось так. З першого погляду виглядає дуже простенько і скромно. Але, ну, звісно, великі наби, ще й кольорові, вони трішечки, як то кажуть, зір притягує. І стає набагато цікавіше. Якщо дивитися, я такі касети бачив на світлинах в інтернеті, і, якщо чесно, якось я їх раніше пропускав. Але у пана Юрія я один раз замовив, якщо не помиляюся, ось цю касетку. І коли вона приїхала вживу, вона мені сподобалася. Ну і, як то кажуть, добрав я всі остальні. Якщо, звісно, у нього десь в рукаві не приховано ще якісь варіантики. Це, звісно, у нас Hitachi Maxell корпорація. Про що говорить, по-перше, і бокс, а по-друге, десь все одно написано. Давайте подивимося, що у нас складається. А складається ось з такої J-карти. Внутрішня сторона, бачите, повністю чорна. І ось такий от напис. Twinkle, Position Normal, Type 1. І що там у нас? Heavy this Twinkle your room. Enjoy. Коротше, касета створена для того, щоб насолоджуватися музикою. Десь приблизно так, мабуть, перекладається. Хтось з вас, можливо, краще знає англійську. Я на свій хлопський розум, як я зміг, так і переклав, друзі. А ви можете натиснути на паузу і перекласти, що на ній написано. Так, ну, ось тут. Ну, по-перше, склеєна. Вони були, походу, з розворотом. Або ні. Там був напис і, бачите, взяли з іншої J-карти і просто заклеїли. Так. Просто заклеїли. Так, що тут той самий напис дублюється. І більше нічого, ніби дуже просто. Але ось цей варіант на чорному
фоні такий напис, ну, додає якось такої, знаєте, як строгості такої. І ось такі наліпки. Дві були використані. Дуже просто. Бачите, наліпочка є Hitachi такий набиточок. Так, Twinkle, Hitachi. І що цікаво, щось же ж там японською. Мабуть, там корпорація, тра-та-тарара, щось є. Так, це у нас перший варіантик такий. І ось так от виглядає сама касета. Ніби простенька скляшечка. Але ось своєї родзинки додає рожевий колір ось ці обводні ролики і великі наби. І так як в Макселів вони всі з такими, знаєте, напівколками зроблені, вони додають такої елегантності, як серйозна касета. Є принт на самій касеті, тобто навіть не використовували цей варіант, знаєте, як в багатьох касетах є на прокладочках печать, тобто друк. А взяли і зробили на самій касеті. Касета розборна, на 5 гвинтах, все по класиці. Так, я намагаюся, десь є серійний номер, а він є. Але просто зливається. Бачите, він то є. Можливо так. К2191-212. Так, друзі, як по цьому номеру визначити рік виробництва? Каталожний реліз – це 85-й рік. А ось тут щось я не зовсім то і бачу, що ж там такого до каталожного релізу немає ніякого сходства. Можливо, хтось краще це знає, а я знаю, що у мене на каналі є люди-професіонали. Я себе таким не вважаю. Як то кажуть, я ще не чародій, я тільки навчусь. Ось так, друзі. І, можливо, хтось з вас підкаже, що цей номер означає. Так, ну і давайте перейдемо до наступної. А вона, бачите, по-перше, відрізняється білий фон, чорний фон повністю. Ця вже більш-менш така ще строжайша. Twinkle, Normal Position, 46. І ось тут отак от тарець. Він трішечки відрізняється від попереднього. Або там просто наліпочка. Ми зараз доберемося до неї. Ну і, звісно, на ній записано Blue System, Koto і Laserdance. Це, звісно, два різних гурта, але дуже схожі по стилю свої. Так, ну давайте. До речі, бокс аналогічний, макселовський. Так. Ні, друзі, тут наліпки нема, це так і є. Напис. Можна буде спробувати видалити потихенечку. Ну і ж тут теж, скоріш за все, там було щось підписано, якісь старенькі записи. І приклеїли ось таку зверху другий слой, щоб закрити попередній запис. Так. Багато тексту японською мовою. Так, а от японську якось визначити з першого разу, от, по-моєму, ось так іде. Ось так. До речі, цю касету можна і вивернути, але шкода, не буде видно ось цього напису Twinkle. Бо внутрішня сторона, ось цей напис і все. І повністю чорно. Тобто навіть вже не написали той магічний рекламний слоган. Так, і касетка має такий самий дизайн. По-перше, вони всі мають ось такий, знаєте, як в бльосточках така. Ну, не просто скляшка, а скляшечка в бльосках. Ну, і трішки відрізняється від попередньої по принту. Якщо тут є ось такий напис принт, то тут ще скромніше зробили. Ну тут, якщо я не помиляюся, вже зробили на прокладочках. Бачите, є назва Twinkle 46, літера А. І в куточку
Hitachi. Це вже на прокладках, а не принт на самій касеті. Ось так, от, друзі. На другій стороні Twinkle і сторона визначена, Hitachi вже не прописували. Так, має серійний номер. Зараз ми спробуємо. Блін, як це їх визначити? Так, тут вже немає захисту. Захист відсутній. Так. Давайте так. J077141. Якщо я правильно все побачив. А, ні, і двічка в кінці ще. 77 14 120. О, 077 14 12. І літера J спочатку. Теж касета розборна. Ось такі мають вони ракорди. Щось я трошечки завис, друзі. Так, ракордики. І давайте-ка ми зразу порівняємо з третьою. На третій була якраз обкладинка, і я її сюди вставив. Буде зручніше. Бачите, написано, що це модна касета. ТВ-46Г. Це точна модель. ТВ. Що ж це означає ТВ? Тейп, тра-та-та, щось там. Ну, GR це Grey. Grey, да. Це серія Grey. Ось ця Yellow, а ось ця Pink. Ось такі серії. Так би були б ті, значить, на інші касети. ТВ-46 Yellow, а там Pink. Так. Корпорація, продажна корпорація Hitachi, щось типу того. Hitachi Sales Corporation Tokyo Japan. І ось тут, що у нас там таке? Так, друзі. Важко мені, звісно, в 4 ока видивитись. Я отак от залишаю. Натисніть на паузу і прочитайте, що там. Якийсь там. Бляха-муха. Центр для електроніки. Компонентів Японії. Так, щось типу того. Ось так от виглядає торець. Ну, це через ось цю упаковочку, а виглядає вона аналогічно, як і друга. Зсередини вона чорна. Тут же ж аналогічно все, тільки має, бачите, інший колір. Все. Все остальне все сходиться аналогічно. Так, і у нас тут гарна збірочка British Legends. Ви подивіться, які тут виконавці. Ну, цей запис стирати та ніяк не можна, друзі. Я навіть і не планую. Але добре, що серед цієї трійці є чистенька касета. Вона ще не писана. Пана Юрій її ще не встиг записати, залишилось. І це зроблю я. Щось сюди та й запишу. Давайте, мабуть, тепер перейдемо до деки і ми спробуємо відкалібрувати, подивитися. До речі, плівку, наскільки я знав, використовується стрічка якраз серії або UR, або UL. Ось так от воно виходить. Давайте, може, подивимося її колір. Так. А колір, можливо, через те, що ми сьогодні, бачите, через рулети все це розглядаємо, ми точно визначити не можемо. Але темно-коричневе 100%. Темно-коричневе, так. Темно-коричневий колір. Як ви думаєте, який тип стрічки тут використовується? UR чи все ж таки UL? Я буду радий прочитати в коментарях, друзі. Давайте подивимося іншу. Та ні, вона не відрізняється. Так. Повністю аналогічно. Нічим не відрізняється. Та й не думаю, що і ця буде. Так. Так, чекайте, щось я не зрозумів. А, ні.
бо мені показалося, що немає стрілочок. Так. Ну, всі 3 касети повністю так, однакова стрічка. Немає замінених. Зберіглись вони чудово. І тоді нам час перейти до деки. І відправляється у нас на калібровочку ось такий Twinkle серії Pink, тобто рожевий. 46 хвилин, модельний ряд 85-го року, друзі. Давайте. І, чесно кажучи, навіть і не сумніваюся в якості Hitachi Maxell. Легенько перемотується, друзі. І також назад. Давайте спробуємо. Так, всі ручки у нас в центральному положенні. І, ну, по біосу, бачите, трішки не дотягується. І це в більшості випадків таке буває, друзі. Давайте ми її з рівнем спочатку порівняємо. Ось так, а потім опустимо. Але, бачите, тримається фактично стабільно. Так, чуть-чуть буквально. Ось. Касета відкалібрована. Ну і давайте спробуємо щось записати на неї. Це буде перший запис. Так, зараз я пошукаю нам трек, а трек буде від Дмитра Гриба. Трек знайдено. Свіжесенький, як то кажуть, тільки з груби витягнули. Запис. Пішов і трек.
Друзі, чесно кажучи, я від треку кайфанув. Гарна композиція. І залишу я посиланнячко на канал пана Дмитра Гриба. І, друзі, прошу, підпишіться, підтримайте наших людей. Ну, чудова музика. Що з приводу касети? Десь по звуку мені нагадало, що тут стрічка, скоріш за все, UR. Є присутній певний шум. Якщо буде така музика насичена, розумієте, ви її навіть не почуєте. Але щоб добитися до ідеалу, скоріш за все, я би на своїй декі використав ще калібратор еквалайзера і, можливо, навіть Dolby B використав би. От. Так що витягнути з неї можна, всі соки можна витягнути, друзі. Загалом касети непогані. І вони достойні того, щоб бути в ваших колекціях, хто цим займається, в колекції вони повинні бути. Так що, якщо мені колись будуть траплятись, я, скоріш за все, доповнювати буду свою колекцію. Ось. Тому що, в першу чергу, я колекціоную саму касету. Запис – це вже другорядно, як то кажуть, я можу зробити, можу не зробити. У мене дуже багато касет, які ще до сих пор руки не дійшли щось на них записати. Я цим займаюся, коли в мене душа лежить, або коли люди замовляють, я пишу касети, друзі. І якраз в той момент я і слухаю музику, коли записую. А взагалом, то я музику слухаю постійно. В мене ніколи не буває тихо, музичка завжди є. Ось так, друзі. Касети, в принципі, достойні. Не самий топ, але достойні, щоб бути в ваших колекціях, і з них можна витягнути все. На цьому все, друзі. Будемо закінчувати. Сьогодні у нас були Twinkle, 85 рік, від Hitachi Maxell, друзі. Пишіть свої коментарики, бажано змістовні, немаленькі, вподобаєчки ставте. І хто ще не підписався, зробіть, будь ласка, натисніть пальчиком підписатися. От. Для вас це нічого не коштує, як то кажуть, а мені буде приємно. Ну і приємно буде почитати ваші коментарі, друзі. На цьому все. Слава Україні!